Зимовий день у люблячій сім'ї. Дівча маленьке народилось. Мов зірочка в нічній імлі, її усмішка мамі заіскрилась. Дитину мама обняла, Ларисою назвала, про доню доні мріяла та колисково заспівала. Літа йшли, минали роки, дівча росло закохане у світ. Дерева, квіти, небо, поле – усе чарує, наче саду цвіт. Вона з дитинства казку полюбила і бачила її по всій порі. Зима чаклунка сніг стелила, ховала трави, квіти у дворі. Весна у гай дітей скликає, танок русалок водить при воді. Лісовичок гриби та ягоди ховає, та пташенят рятує від біди. Вірші її, мов пісня, слова, що квіт, вінок із мрій чарівних запліта. Усе яскраво так і гарно уявляла, що трохи мавку сама не стала.